До нас в інклюзивно-ресурсний центр, в кабінет логопеда, приходять діти на індивідуальні корекційні заняття та на проведення стану оцінки мовленнєвого розвитку під час комплексної оцінки. Наші діти потребують особливої уваги, особливого комфорту, особливої турботи, створення особливого якісного середовища, в якому вони могли б реалізувати свій природний потенціал. Умовно, наш кабінет можна поділити на різні зони. Наприклад, це у нас куточок «Веселий язичок». Тут ми проводимо з дітьми артикуляційну гімнастику. Звичайно, всі вправи у нас в ігровій формі. І всі вправи ілюстровані. Називаються вони так, щоб зацікавити дітей. Слоник, гойдалка, смачне варення, конячка. Діткам це дуже подобається. І ще у нас є така зона «Вправні пальчики». Дітки із задоволенням масажують долоньки шишками, горішками, каштанами. Ось є такі дуже чудові іграшки для розвитку дрібної моторики, де ми повинні показати вправність наших пальчиків, вміння координувати наші рухи. Також є у нас куточок «Веселкові кольори», де дітки опановують сенсорними еталонами кольору, форми, розміру. Наступна зона – «Розмовляйко». Спрямованість цієї зони полягає в тому, щоб дітки накопичували словниковий запас, оволодівали лексико-граматичними категоріями, розвивали зв'язне мовлення, збагачували свої знання про природу та навколишній світ. Ця весела кімната радісно зустрічає діток з особливими потребами. В ній працюють психологи, які допомагають діткам, розвивають у них психічні процеси, пам'ять, мислення, увагу, уяву, сприймання. А також проводиться комплексна оцінка, під час якої використовуємо арт-терапію, казкотерапію, пісочну терапію. Працюємо із покращенням емоційно-вольової сфери дітей, з покращенням комунікації дітей, соціалізації. Для цього ми використовуємо і тунелі, і сухий басейн. Також використовуються куточки усамітнення, різні релаксаційні методи. Так що ми ласкаво просимо всіх діток до нас, приходьте, ми вам допоможемо. Діти з порушеннями мовлення також належать до дітей з особливими освітніми потребами. Основне завдання логопедів – це сформувати повноцінне мовленнєве спілкування, всі компоненти мовлення. Сформувати звукову мову згідно літературної норми, збагатити словниковий запас дитини, розвивати зв'язне мовлення, формувати лексико-граматичні категорії і, звичайно, розвивати комунікативні навички, тобто вміння і бажання дитини спілкуватися, встановлювати контакт і отримувати від цього задоволення. Ігрові вправи, ігри – це невід'ємна складова корекційного процесу, які забезпечують ефективність, насиченість і емоційність. Ми знаємо, що одним із показників розвитку дитини – це є розвиток дрібної моторики. І наші вітчизняні фахівці, психологи, нейропсихологи всі зазначали, що здібності дитини знаходяться на кінчиках пальчиків. Тому дітки дуже полюбляють різні пальчикові ігри, масаж пальчиків, ігри з паличками, зі стрічками, ігри з крупами, манкотерапію. Також ми розвиваємо і мовленнєве дихання, це різноманітні вітрячки, мильні бульбашки. Широко використовуємо також ми сюжетні ігри, тому що іноді з дитиною потрібно розіграти якусь певну частинку сюжету, наприклад, допомогти зайчику, чи погодувати ляльку, чи знайти для когось доріжку. Під час гри ми також використовуємо різні прийоми арт-технік. Арт-терапія – це взагалі такий своєрідний місточок під час взаємодії дорослого та дитини.
Діти дуже полюбляють нетрадиційні форми малювання, дуже полюбляють малювати на манці, на солі, мокрим по мокрому, малювання по фользі. Під час такої взаємодії у дітей зникає невпевненість в собі, підвищується самооцінка, що дуже важливо, зникає тривожність, формується емоційний інтелект, і нарешті діти отримують позитивні емоції. А це дуже важливо, тому що ми знаємо, що матеріал краще сприймається, запам'ятовується і відтворюється, якщо у дитини позитивний настрій. Отже, ми намагаємося створити всі умови для того, щоб активізувати пізнавальну та мовленнєву діяльність. І користуючись нагодою, я хочу звернутися до батьків. Розмовляйте з дітьми, грайте з ними, співайте їм колисаночки на ніч, читайте казки, малюйте, ліпіть, звертайте на події, які відбуваються в природі, в навколишньому. А якщо у вас є запитання щодо розвитку мовлення, звертайтеся, будь ласка, до нас. Ми завжди раді вас бачити.